Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. У Польщі, я навіть не знаю, як почати, чи то в Польщі, чи то в Білорусі, бо суддя Воєводського адміністративного суду у Варшаві Томаш Шмідт, його звати, звернувся до влади Білорусі із проханням надати йому політичний притулок. Про це сам польський урядовець заявив на прес-конференції уже у Мінську, і це було в понеділок, тобто вчора. Про це повідомили вже білоруські видання, наприклад, Белта. За словами Шмідта, у такий спосіб, який він це зробив, він висловив протест проти сучасної політики Польщі. За його словами, Варшава під впливом Сполучених Штатів і Великої Британії нібито веде країну свою до війни. Насправді, переконаний Шмідт, польський народ, він виступає за мир і добросусідські відносини із білорусами та Білоруссю, а також із росіянами. Під час цієї прес-конференції Шмідт заявив про політичне переслідування з боку польської влади і звернувся безпосередньо до самопроголошеного білоруського президента Олександра Лукашенка з проханням про захист. Він зазначив, що в Білорусі дуже мудрий лідер, а польські політики повинні відновити діалог із президентом Лукашенком і росіянами. На тій же самій прес-конференції суддя також публічно підписав заяву про свою відставку. Шмідт при цьому заявив білоруським журналістам, що білоруське посольство повідомить польську владу про його відставку. При цьому, як уточнюють журналісти, офіційно прохання про притулок польський суддя Шмідт не просив. Але я нагадаю, до речі, що раніше цей Шмідт обіймав різні посади в судовій системі і органах юстиції Польщі. Він також був керівником юридичного відділу в Польській національній раді суддів. Як зазначає білоруське видання «Зеркало», в самій Польщі Томаш Шмідт причетний до так званого хейтерського скандалу, який мав місце у 2019 році. Коротенько розкажу вам, що взагалі за скандал. Тоді невідома користувачка в соціальних мережах під псевдонімом Емі упродовж кількох місяців поширювала дописи провокативного змісту, які стосувалися суддів і які виступали проти судової реформи, ініційованої тоді правлячою партією країни «Право і справедливість». Як стало відомо уже пізніше, цією анонімною користувачкою виявилася дружина цього самого судді Томаша Шмідта. Її звали Емілія. Вона заявила, що поширювала неперевірену інформацію та відкриті фейки, бо її змусив це зробити її чоловік Томаш Шмідт. Після того, як ця історія набула розголосу у Польщі, бо це був такий внутрішній, достатньо потужний скандал, Шмідта виключили із Національної ради суддів Польщі і тимчасово відсторонили від служби у Воєводському адміністративному суді Варшави, де він працював дотепер. Дисциплінарний суд дозволив Шмідту повернутися до виконання його обов'язків, але із застереженнями. І так і не ухвалено було остаточного рішення про винність чи невинність судді у цьому дисциплінарному правопорушенні. Я також зауважу, що Томаш Шмідт – це не єдиний і не перший поляк, який просив у Білорусі політичного притулку. Одним із його попередників був польський військовий солдат Еміль Чичко, який дезертував із польської армії під час міграційної кризи на кордоні в Білорусі. Або з Білоруссю, Польщі і Білорусі. Це було у 2021 році, у грудні. В Білорусі поляка, який роздавав інтерв'ю про начебто масові вбивства мігрантів і волонтерів польськими військовими на кордоні і так далі, активно використовувала тоді білоруська пропаганда для того, щоб поширювати фейки, у тому числі про західний світ і про Польщу. Зокрема, в управлінні Верховного комісара ООН з прав людини провели перевірку на кордоні польсько-білоруському, не знайшли там підтвердження слів Емілія Чичка. Ну і зрештою в березні 2022 року доля цього польського дезертира Емілія Чичка закінчилася трагічно. Його в Білорусі знайшли повішеним, ну і поховали його зрештою також у Білорусі. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон провів переговори із своїм китайським колегою, скажімо так, лідером Китаю Сі Цзіньпіном і подякував китайському главі за зобов'язання утриматися від продажу будь-якої зброї для Росії і взагалі при цьому не допомагати Москві. Макрон при цьому заявив, що Франція поважає давні зв'язки між Китаєм і Росією. З огляду на непросту історію, як каже Макрон, ми вітаємо зобов'язання китайської влади утримуватися від продажу будь-якої зброї або допомоги Москві і суворо контролювати експорт товарів подвійного призначення. При цьому французький президент також зазначив, що Париж прагне підтримувати тісний діалог із Китаєм, а візит Сі Цзіньпіня є нагодою переконатися, що Пекін не надає
явної підтримки російським військовим зусиллям.